нашим ЗСУ терпіння, сили. Нехай прийдешний Новий рік подарує нам перемогу та мирне небо. Різдвом! Головна ялинка країни встановлена. Вітаємо всю країну! Ми переможемо! Шановні українці, хочу привітати усіх з Різдвом Христовим та з Новим Роком та побажати миру, любові в усіх її проявах, щоб кожен ваш ранок починався не з повітряних тривог, а з обіймів. Та, звісно ж, такої очікуваної перемоги. Слава Україні! Здалося, що до болю знайома ця посмішка та родимка на щоці. Хто ти така моя невідома? На щастя чи біду ти мені? Я за крок до божевілля, 5 хвилин тому не знав я тебе. Я за крок до тебе мила, ти прийшла і все змінила тепер. Я буду тим, кому ти пишеш вночі. Я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця і квартири ключі. Віддам усю любов, що маю у душі. В моїх очах ти все зрозуміла, такий милий рум'янець на вилицях. Сміялись з моїх жартів чарівна, я так хотів торкнутись твого лиця. Я за крок до божевілля, 5 хвилин тому не знав я тебе. Я за крок до тебе мила, ти прийшла і все змінила тепер. Я буду тим, кому ти пишеш ночі. Я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця і квартири ключі. Віддам усю любов, що маю у душі. Я буду тим, кому ти пишеш ночі. Я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця і квартири ключі. Віддам усю любов, що маю у душі. Що кончі лічу, ні стопла. Плоги. Так, іди нахер. Я буду тим, кому ти пишеш ночі. Я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця і квартири ключі. Шановні побратими і посестри, йдуть свята, але на наших плечах місія свята. Щоб рідні святкували свято в мирі, ми маємо поховати ворога у домовині. Вітаю вас з Різдвом і Новим Роком. Ми сильні. Ми разом. До перемоги. Дорогі українці, мене звати Юлік, і сьогодні хочу вас привітати з Різдвом Христовим та Новим Роком. Хочу побажати, щоб ви жили в достатку, мирі, здоров'ю, благополуччі. І нехай у ваших сім'ях завжди просвічується цей промінчик сонця, який дуже скоро переросте величезне світло перемоги, яку будемо святкувати разом з вами. Всіх благ, ваш Юлік. Під зорями синіми, синіми ми будемо сильними, сильними. Це все пройде, як квітні дощі. А в нас блекають ночі, у них блекають душі. Під зорями синіми ми будемо сильними, сильними.
зігрієм теплотою сердець. За нами світ і творець, ого, під зорями синіми, синіми ми будемо сильними, сильними. Зігрієм теплотою сердець, за нами світ і творець, ого. Зупинись на мить, раз тяжко життя під ноги ставить розтяжки. Вже не дивишся новини з преси, холодний погляд, холодне еспресо. Твоє небо як буря накрила, але кохання каже накрила. Ти думками майбутнє, де ми радіємо, що нема війни. Під зорями синіми, синіми ми будемо сильними, сильними. Це все пройде, як квітні дощі, а в нас блекало ночі, вони блекало душі. Під зорями синіми ми будемо сильними, сильними. Зігрієм теплотою сердець, за нами світ і творець. Ми завжди поруч удвох усюди, себе віддати готова всюди. Заради нас я це відчуваю і також безмірно кохаю. Моє небо зорями накрило, бо поруч зі мною є крила. І вже так близько день, де ми радіємо, що нема війни. Під зорями синіми, синіми ми будемо сильними, сильними. Це все пройде, як квітні дощі, а в нас блекало ночі, у них блекало душі. Під зорями синіми ми будемо сильними, сильними. Зігрієм теплотою сердець, за нами світ і творець, ого. Під зорями синіми, синіми ми будемо сильними, сильними. Зігрієм теплотою сердець, за нами світ і творець, ого. Шановні українці, вітаю зі святами і хочу нагадати вам. Давайте згадаємо, що таке внутрішня мотивація для нас. Зовнішня мотивація – це хтось нам має постійно нагадувати і мотивувати нас. Внутрішня – це наша ідентичність. Ми – українці, ми маємо цим пишатись. І ми – волелюбний народ. Тому, пані та панове, тримаємось разом. І вірю, що разом ми і дійдемо до перемоги. Слава Україні! Вітаємо! Ми пережили непростий, знову ж таки, воєнний рік. Але в кожного з нас є одне бажання, яке ми хочемо втілити у 2024 році. І, звичайно, це перемога. Дякую всім захисникам і захисницям за те, що можемо відсвяткувати новорічні свята в колі своїх родин. Ми дуже вам дякуємо. Низькі вам за це уклін. Здоров'я і затишку в ваших родинах. Хай кожен день починається з мирних і переможних новин. Давайте втілимо українську мрію 2024. Перемогу! З Новим роком, Різдвом! Снігом білим покрила всю землю зима, малювала на склі дивні дива. Принесла нам надію і всі дітворі, казку, радість і сміх кожній сім'ї. За столом зібралися друзі усі, з Новим роком вітає FMTV. Піднімаємо келих тямпого вина, за вірну дружбу вип'ємо до дна. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч, загадаємо бажання в новорічну ніч, і збуваються всі мрії в новорічну ніч. Миру, щастя і добра в новорічну ніч. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч, загадаємо бажання в новорічну ніч, і збуваються всі мрії в новорічну ніч. Миру, щастя і добра в новорічну ніч. Різдвяна зірка простелить нам шлях, і народжений Бог подарить любов. Хай розквітне кохання в наших серцях, і щоб кожен з нас своє щастя знайшов. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч, загадаємо бажання в новорічну ніч, і збуваються всі мрії в новорічну ніч.
бажання в новорічну ніч. І збуваються всі мрії в новорічну ніч. Миру, щастя і добра в новорічну ніч. Бажаю вам. Наша пісня через гори і долини на весь світ і в нашій рідній Україні. Хай у кожній хаті лунає сміх. Вам бажає вся команда FMTV. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч. Загадаємо бажання в новорічну ніч. І збувається всі мрії в новорічну ніч. Миру, щастя і добра в новорічну ніч. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч. Загадаємо бажання в новорічну ніч. І збувається всі мрії в новорічну ніч. Миру, щастя і добра в новорічну ніч.